І найголовніший проєкт 2016 – новий медичний центр. 27 тисяч квадратних метрів, дві черги будівництва. Перша черга передбачає створення і пологового будинку, створення і гінекології, створення і дитячого стаціонару, і дитячої реанімації, і так далі, і так далі. Там цілий буде перелік того, що фактично сьогодні в місті ми з вами не маємо. Так, колишній міський голова Ірпеня, а нині кандидат у народні депутати України Володимир Карплюк, презентував новий медичний центр під час звіту у березні 2016 року. Зводити його мали поряд з Ірпінською поліклінікою, на місці терапевтичного відділення номер 2 та сусідніх медичних приміщень. Через рік будівництво медичного центру наче розпочалось. У березні 2017-го на прокарплюковських медіаресурсах показали і розказали, як проводяться роботи та назвали орієнтовану дату відкриття центру. В Ірпені розпочалися підготовчі роботи з будівництва медичного центру на території центральної поліклініки. Вже до кінця року планують запустити в експлуатацію перші кілька поверхів. Першочергово у центрі з'являться амбулаторія, гінекологічне відділення, пологовий будинок та дитячий стаціонар. Котлован тоді вирили, палі поставили, на тому й зупинилися. Будівництво розрекламованого, найбільшого і найсучаснішого медичного центру регіону більше 2 років стоїть покинутим. Замість поверхів на ділянці зростають лише бур'яни.